почалося дуже цікаво. Я почала малювати звичайні людські пейзажі, типові, такі, ну, типу, дивишся і не треба підписувати, це Луцьк, там, це Ковельська, це Гнідарський міст, це там залів, це ще якийсь, ну, там, центр, замок, ще щось. І дійшла я до картинки з проспектом Волі, і тут, ну, якби, я намалювала там транспорт, і мені все рівно чогось не вистачало. Я, ну, застряла робота, якби, ну, я хотіла, я не знаю навіть, чого я хотіла малювати далі, але, ну, робота зупинилася. Я далі не малювала і, ну, не знала, що мені не вистачає в цій роботі. І потім, знаєте, таке клікнуло. Цей образ, коли Бітлз переходять через дорогу, він якось так сам з'явився в голові, і я просто взяла в фотошопі, приміряла, подивилася, класно, і домалювала туди Бітлз. І тоді, ну, решта пейзажів вийшли, ну, ні о чому. І якось такий діалог внутрішній почався, типу, а що якщо? От, а що якщо, наприклад, там, над братським, ну, біля братського мосту буде пролітати герой з мультфільму «Як приручити дракона». Така, цікаво. А що якщо отут над заливом з'явиться летюча тарілка з цього серіалу «Секретні матеріали»? То потім до цього, ну, почали з'являтися тексти. З'явився такий ще додатковий шар комунікації над цими пейзажами. Ось і паки прибули до Луцька. Ось такі незвичайні гості приплили до Луцька. Познайомитися особисто з цими дивними істотами пощастило одному із наших журналістів, який випадково в цей час був на березі. Кевіна Стюарта та Боба запросили в якості помічників організаторів урочистостей до святкування Дня міста. Ну, тобто, на якомусь етапі я вже так для себе зрозуміла, що я зараз малюю Луцьк, і я його малюю тому, що буде День міста, і я би хотіла, ну, якось приурочити цю серію до Дня міста. І вже я тоді зрозуміла, що на цих зображеннях, на картинах будуть такі дивні гості, яких, в принципі, бути в Луцьку не може. Це внутрішній світ, і, в принципі, я розумію по реакції людей, що ну, в нас всі набагато більше спільного, ніж ми собі уявляємо. Тобто спочатку, якби, ну, серія луцьких пейзажів, яка мала би, ну, об'єднувати любов'ю до міста, так? Тобто, ну, я все рівно, ну, як художник, так, я їх робила для глядача, не для себе. От. Але потім, ну, це додаткове значення таке з'явилося. І я зрозуміла по реакції людей, особливо на такі роботи, як бітви, там, парк чи посіпаки, що, ну, ці симпатії до якихось героїв, вони якісь універсальні, ми їх просто поділяємо. Ну, о, ідея існує в формі таких, тобто, таких от записів. Зараз це картина. Я буду далі продовжувати малювати не на полотні, а на папері. Я буду сканувати і пропонувати людям купувати саме принти, просто тому, що зараз цифрова епоха і, ну, це логічно. Дітям подобається, дорослим, дорослі пишуть, мене це так, ну, просто, мене це так тішить. Дуже цікаво. Я почала малювати звичайні людські пейзажі, типові, такі, ну, типу,
типу, дивишся і не треба підписувати, це Луцьк, там, це Ковельська, це Гнідавський міст, це там залів, це ще якийсь, ну там, центр, замок, ще щось. І дійшла я до картинки з проспектом Волі, і тут, ну якби, я намалювала там транспорт, і мені все рівно чогось не вистачало. Я, ну, застряла робота, якби, ну, я хотіла, я не знаю навіть чого я хотіла малювати далі, але, ну, робота зупинилася. Я далі не малювала і, ну, не знала, що мені не вистачає в цій роботі. І потім, знаєте, таке клікнуло цей образ, коли Бітлз переходять через дорогу, він якось так сам з'явився в голові, і я просто взяла в фотошопі, приміряла, подивилася, класно, і домалювала туди Бітлз. І тоді, ну, решта пейзажів вийшли, ну, ні о чому. І якось такий діалог внутрішній почався, типу, а що якщо? От, а що якщо, наприклад, там над братським, ну, біля братського мосту буде пролітати герой з мультфільму «Як приручити дракона»? Така, цікаво. А що якщо отут над заливом з'явиться летюча тарілка з цього серіалу «Секретні матеріали»? То потім до цього, ну, почали з'являтися тексти. З'явився такий ще додатковий шар комунікації над цими пейзажами. Посіпаки прибули до Луцька. Ось такі незвичайні гості припливли до Луцька. Познайомитися особисто з цими дивними істотами пощастило одному із наших журналістів, який випадково в цей час був на березі. Кевіна Стюарта та Боба запросили в якості помічників організаторів урочистостей до святкування Дня міста. Ну, тобто, на якомусь етапі я вже так для себе зрозуміла, що я зараз малюю Луцьк, і я його малюю тому, що буде День міста, і я би хотіла, ну, якось приурочити цю серію до Дня міста. І вже я тоді зрозуміла, що на цих зображеннях, на картинах будуть такі дивні гості, яких, в принципі, бути в Луцьку не може. Це внутрішній світ, і, в принципі, я розумію по реакції людей, що ну, в нас всі набагато більше спільного, ніж ми собі уявляємо. Тобто спочатку, якби, ну, серія луцьких пейзажів, яка мала би, ну, об'єднувати любов'ю до міста, так? Тобто, ну, я все рівно, ну, як художник, так, я їх робила для глядача, не для себе. От. Але потім, ну, це додаткове значення таке з'явилося. І я зрозуміла по реакції людей, особливо на такі роботи, як бітви, там, парк чи посіпаки, що, ну, ці симпатії до якихось героїв, вони якісь універсальні, ми їх просто поділяємо. Ну, о, ідея існує в формі таких, таких от записів. Зараз це картина. Я буду далі продовжувати малювати не на полотні, а на папері. Я буду сканувати і пропонувати людям купувати саме принти, просто тому, що зараз цифрова епоха і, ну, це логічно. Дітям подобається, дорослим, дорослі пишуть, мене це так, ну, просто, мене це так тішить.